Кривому Розі набуває популярності індустріальний туризм, бо ж зацікавленим справді є що показати. Рукотворні ландшафти вражаючі та украй малодосліджені. Серед таких провальна воронка на Сурікова поряд із шахтою Гвардійською. Глибина провалу близько 60 метрів, кажуть криворізькі дослідники-екстремали. Мы сейчас находимся на провальной воронке, которая образовалась вблизи шахты довоенной, Красный Горняк. На борту этой провальной воронки есть шурф. Это где раньше люди, лет 50, может больше, работали шахтеры. Об этой воронке я уже знаю больше 5 лет. Этот шурф на борту я уже видел давно, но не было компании, не было таких людей, у которых есть эта жажда спуститься туда, не бояться и посмотреть, что там находится. Ну и вот я нашел этих людей, которые спустятся сегодня со мной туда. Посмотрим, что там. Стосовно глибини шурфу та кількості горизонтів, на початку експедиції ентузіасти мали лише приблизне уявлення. Підготовка до спуску була дуже ретельною та виваженою, адже від цього залежало життя кожного учасника. І без спеціального обладнання та навичок такі пригоди вкрай небезпечні. Проте заради шляхетної мети троє криворізьких відчайдухів зважилися спуститися у незвідане підземелля. Зараз хлопці спускаються у давно відпрацьовану шахту. Її глибина перевищує висоту наших 9-поверхівок. Там внизу на них чекає старовинне обладнання. Вони його піднімуть і потім передадуть до музею. Як виявилось, у нетрях на дослідників чекали випробування. Спустившись близько опівдня, хлопці змогли повернутися на поверхню аж близько 8-ї вечора. Усі знайдені експонати учасники експедиції відвезли до краєзнавчого музею. Ходи поискової експедиції. На развалинах дореволюционной шахты «Красный Горняк», находящейся на территории города Кривой Рог, с глубины более 110 метров выходит ряд артефактов, которые относятся к шахтному оборудованию, которое использовалось для добычи полезных ископаемых в частности руды в городе Кривой Рог в дореволюционные времена. Мы дуже вдячні за передачу цих експонатів. Вони надзвичайно цікаві, незважаючи на те, що вони вкриті іржею, однак це інструменти праці кінця 19-го, початку 20-го століття. Вони неодмінно пройдуть фондову комісію і я думаю, що вони стануть окрасою нашої колекції. У музеї обіцяють, щойно завершать ремонт, представлять нові експонати індустріальної спадщини небайдужим до історії містянам. Юлія Стехарська, Артемій Мельник, «Цей день».